Вітаю, ви дивитеся тему дня. Сьогодні будемо говорити про так звані зелені і червоні списки пацієнтів. Власне, про те, що буде з тими громадянами, які до 1 липня, як раніше було оголошено, не встигли з певних причин укласти декларації з сімейними лікарями. Сьогодні у нашій студії начальник управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації Володимир Богайчук. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня. Отож, незабаром 1 липня. В засобах масової інформації було достатньо інформації про те, що до 1 липня кожен громадянин, який хоче надалі отримувати кваліфіковану медичні послуги, має укласти декларацію із сімейним лікарем. Скільки вже наших громадян нашого краю уклали такі декларації? На сьогоднішній день, доброго дня всім, на сьогоднішній день у нас підписано майже 300 тисяч декларацій. Тобто сьогодні активно громадяни підписують договори з сімейним лікарем. 300 тисяч, це давайте зорієнтуємо глядачів, це який приблизно відсоток? Третина населення. Третина населення уклала. Що буде з тими, чим, можливо, нічого з ними не буде, які до 1 липня з певних причин ще цього не зробили? Значить, відповідно до теперішнього законодавства, є три етапи втілення нової реформи, яка сьогодні буде проводитися на рівні первинної допомоги. Перший це етап – це до липня місяця, 1 липня. Другий етап – до 1 жовтня. І третій – до 1 січня 2019 року. Тобто є три етапи. Обов'язковим для того, щоб працювати по новій моделі, значить, має підписати декларацію з Національною службою здоров'я, яка буде фінансуватися з державного бюджету і безпосередньо має фінансувати центр первинної медико-санітарної допомоги, який після того буде фінансувати наших сімейних лікарів. Це є декілька таких моментів, які обов'язкові. Це перше, це створення неприбуткового некомерційного підприємства на рівні центру первинної медичної допомоги. Друге, забезпечення табелем оснащення якраз амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Відповідно до того, є табелю переліку обладнання, які є сьогодні регламентовані МОЗом. І після того, значить, підписується разом з Національною службою здоров'я контракт про фінансування по новій моделі. І після того, значить, ми працюємо, кошти йдуть за пацієнтом, це 370 гривень на одного жителя. Це дорослого? Дорослого, так. Дитину скільки? Загалом 370 гривень це враховується і дорослого, і дитини. Але є так звана капітаційна ставка, де буде фінансуватися до 600 гривень, 700 гривень, в залежності від наявності хронічних захворювань чи дитячого віку. Тобто це окремі вже розрахунки, де, як правило, діти і хворі хронічними захворюваннями, вони будуть отримати додаткові. Ну і люди старшого віку, там якась інша трошки цифра. Старшого віку і хронічними захворюваннями також. Ну, значить так, можемо заспокоїти наших громадян і сказати, що в них ще є час до січня. Ну, звичайно, дивіться. Тобто до грудня, до кінця цього року. Ну, є відповідні процедури. Є процедури на рівні районних рад. Перше, це, звичайно, районна рада місцева. У нас сьогодні є 17 центрів первинної медико-санітарної допомоги, в складі яких знаходяться амбулаторії загальної практики сімейної медицини, в яких працюють сімейні лікарі. Тобто, щоб ми розуміли, що є така структура. Звичайно, що ця структура, центр первинної медико-санітарної допомоги, є комунальним закладом районних рад. І необхідно провести переведення з комунального підприємства в некомерційне, неприбуткове підприємство. Тому що сьогодні закон вимагає, саме така форма має бути власності управління. Тобто це довга процедура? Ні, дивіться, вже в нас на сьогоднішній день майже всі районні ради прийняли таке рішення. Але процедура переведення, вона вкладає від двох до трьох місяців. Тобто на сьогоднішній день я можу сказати про те, що така процедура проведена. І зараз наші 17 центрів первинної медико-санітарної допомоги працюють над тим, щоб отримати ліцензію. Для того, щоб отримати ліцензію, необхідно обладнання відповідно до переліку. Яке обладнання потрібно приблизно? Ну, є сьогодні в переліку, є і ЕКГ-апарати, і апарати, які будуть визначати швидкі тести на визначення загального аналізу крові, там, значить, цукор крові, холестерин. Тобто обладнання, яке необхідне, тому що сьогодні держава гарантує надання відповідних послуг
пакету послуг, які мають надаватися головними лікарями амбулаторії загальної практики сімейної медицини безкоштовно. І відповідно від цього, значить, сьогодні ми проводимо закупівлю такого обладнання, і коли вже неприбуткове некомерційне підприємство, перелік обладнання, і тоді національна служба, тоді ми отримуємо ліцензію, і тоді ліцензію, з ліцензією ми підписуємо декларацію з Національної служби здоров'я. Така процедура. От в області хоча б один центр сімейної медицини вже має цю ліцензію? В області підписав єдиний центр, це приватний центр. Сьогодні це знаходиться під Волочиському районі. Вони вже працюють давно, це приватна структура, працюють два сімейних лікарі. І вони вже підписали з Національною службою здоров'я контракт. Тобто також ще інший варіант є. Тобто це, з комунальних коли... центрів ще жодних? З комунальних ще жодних не підписав, тому що, я кажу, є процедура десь перетворення і в зв'язку з тим... Чи встигнуть вони до кінця року це зробити? Я думаю, що ми мали би встигнути це зробити до вересня місяця. Тобто тут немає таких проблем. Але сьогодні ми вже отримали нова постанова Кабінету міністрів. Зараз на наш рахунок поступило 75 мільйонів гривень для того, щоб ми до 1 жовтня могли фінансувати нашу первинну ланку по тій схемі, яка була фінансувалася попередньо, тобто через медичну субвенцію. Бо зараз фінансування вже почалося по двох напрямках. Перше – це медична субвенція через районні ради, районні адміністрації, об'єднані громади, міські ради також. А другий варіант – це вже через Національну службу здоров'я, це вже після підписання декларації. Це коли вже по першій ми отримуємо 100 гривень на одного жителя, а вже коли підписання з декларацією з Національною службою здоров'я, це вже буде 370 гривень. Це набагато більше коштів, які будуть виділятися. Ну, зрозуміли. Пане Володимире, от така ситуація. Ми агітуємо людей, щоб вони підписували ці декларації. Люди там, дехто переживає, що от я, наприклад, до 1 липня дехто каже, не встигну, ось що далі буде. Виявляється, вже можна до кінця року підписувати. Ну, дивіться, підпишуть, одну хвилиночку, підпишуть люди декларації. Але може статися так, що ще не будуть ліцензовані центри сімейної. Дивіться, декларації ми підписуємо вже. Тобто сьогодні лікар, пацієнт має право вибору лікаря. І сьогодні багато є лікарів, які майже підписали вже по 2000 декларацій. Сьогодні в нас є області лікарі, з якими хочуть... До речі, скільки таких лікарів? Бо сюжет про зараз одного з таких лікарів ми маємо. Не можу сказати кількість, яка от зараз просто немає інформації по кількості. Але знаю, що декілька чоловік, які вже сьогодні підписали. Давайте подивимося сюжет про одного з них. 10 година ранку. Під кабінетом Ігоря Трачука шестеро людей. Лікар каже, 1 липня завершується процес підписання декларацій. Більшість тих, хто хотів підписати з ним договір, уже зробили це. Тому зараз черг немає. Я себе не вважаю якимось доктором кращим за попередніх своїх і за своїх колег. Ну, напевно, що тому, що я працюю з 99-го року на одній тій самій дільниці. От. Люди знають мене тут вже з 99-го року. Ну, працюємо на швидкий, тернопільський сам. Ну, старалися допомагати людям. Так сталося. І нормальна організація підписання цих договорів, бо тому що ми то було 2 місяці надзвичайного пекла. 30-40 чоловік приходили підписуватися, лише і лікувальну роботу теж ніхто не відміняв. Це треба було і допомогу надавати, і писати декларації. В суботу працювали, всю неділю, надзвичайно, вдома, після роботи. Ну, це надзвичайно великий шмат роботи, повірте. На думку мого співрозмовника, лікар має вміти правильно організувати свою роботу. Це економить час і медика, і пацієнтів. Ось в таких папках лікарі зберігають підписані декларації з пацієнтами. В одній такій папці може бути навіть 50 декларацій. Медики кажуть, що це дуже ефективно і зручно. Ми зробили таку собі картотеку невелику. Кожна літера складені всі пацієнти, буква Б, В, і так, щоб нам було зручно дивитися і шукати того пацієнта, з яким ми заключили декларацію. Ігор Трачук переконаний, підписання декларації підвищить якість надаваної медичної допомоги хворим. У мене була дільниця 2500 чоловік, а зараз ми підписуємо 1800, тобто це є кількість менше. У нас, подивіться, зараз прийоми набагато спокійніші. Я можу якісніше надати кожній людині, приділити більше уваги. Бо тому що надається все-таки 20 хвилин. Раніше це було 10 хвилин. Від підписання декларації виграють як пацієнти, які зможуть отримувати певні медичні послуги безкоштовно, так і лікарі.
Чим більше підписав лікар, тим більше буде мати зарплату. Бо тому що фінансування кардинально міняється десь з 1 липня, а з 1 січня 2019 року ще кардинальніше. Підписав, маєш стільки, стільки і отримає. Самі пацієнти, з якими ми поспілкувалися в тернопільській амбулаторії номер 5, найчастіше при обранні сімейного лікаря звертали увагу на його ставлення до пацієнтів. Я декларацію підписала ще 18 травня з Ігорем Павловичем, тому що хороші відгуки про нього чула. Я не була на його дільниці, а захотіла і старалася прийти ще, щоб до 1 липня заключити цей договір і щоб він став моїм сімейним лікарем. Тоді було дуже багато людей до нього. Ми мало бесіди проводили, але я прийшла до лікаря і кажу: «Ігор Павлович, я хочу до вас заключити договір». Він засміявся і зрадів, і я теж зраділа, так як він мені подобався як лікар, відношення і взагалі. Отож, ви кажете, що вже є кілька лікарів, так, які вже набрали достатню кількість пацієнтів. Так. Ну і що ж, тепер, наприклад, вони набрали достатню кількість пацієнтів. 1 липня, так? Так. Значить, декларацію... Що зміниться для тих пацієнтів, які вже підписали декларації сімейними лікарями, які вже ліцензовані можуть надавати? Що зміниться для таких людей? Поки що нічого. Поки не підпише от цей головний розпорядник коштів на місцях, це центр первинної допомоги на рівні району, якщо не підпишуть декларацію з основним фінансистом, це Національна служба здоров'я, нічого не зміниться. А оці підволочиські приватні підприємці, вони вже мають документи? Так, вони вже тобто, мають. Тобто єдине зміниться для людей, які підписали угоди з цими приватними лікарями? Вони вже отримують реальні кошти, вони вже почали з 1 липня, вони почнуть отримувати 370 гривень на одного жителя. Тобто, хто, скільки, яка кількість підписана декларацію, відповідно, вони вже починають працювати по новій системі. Вони не підпорядковані ні районній раді, ні районній адміністрації, там, значить, ніяким управлінню вашому також. Ні управлінню. Єдине, сьогодні вони напряму працюють з Національною службою здоров'я. Тобто, якщо сьогодні на рівні області хтось захоче створити ФОП, фізичну особу-підприємця, і займатися саме приватною практикою, це також є відповідно від табелю забезпечення, відповідно табелю оснащення, і тоді з Національної служби здоров'я може напряму також працювати і отримати відповідне фінансування. От цікаво, табель оснащення, що повинно бути в такому центрі сімейної медицини? Ви сказали, первинна допомога, так? Так. Тобто це що, загальний аналіз крові повинен бути? Ну, тобто вони мають мати там прямо на місці, можуть його зробити? Так, дивіться, значить, є відповідно перелік медичних послуг, які будуть надаватися на первинному рівні. Значить, обладнання, яке має відповідати і цьому наданню саме медичних послуг. Тобто це і загальний аналіз крові, це визначення цукру крові, це визначення холестерину, це ЕКГ-апарат. Сьогодні йде питання телемедицини, тобто забезпечення обладнанням сімейного лікаря для того, щоб він міг передати інформацію для екстреної медичної допомоги. Рентген-обстеження буде входити туди? Ні. Ні. Рентген-обстеження, УЗД-обстеження так не буде входити. Окремо, якщо... УЗД ви сказали, що буде. Не буде також. Угу. Тобто, якщо, наприклад, в окремих випадках є, сьогодні ми ще не включаємо роль об'єднаних територіальних громад, які також готові до, скажімо так, долучитися до реформи, і вони долучаються активно, але вони можуть закупити додатково, наприклад, обладнання, яке вони хотіли би, щоб якраз і самі їхні жителі отримали. І жителі тоді будуть безкоштовно отримувати ще перелік цих послуг. Думаю, що так. Добре, якщо людина не уклала декларації, вона у так званому червоному списку, що буде з таким пацієнтом? Ну, я думаю, що, дивіться, для чого все ж таки проводиться реформа? Змінити взагалом, ми хочемо переламати відношення пацієнта до здоров'я, перш за все. Відношення лікаря до пацієнта і відповідальність, звичайно. Третє, відповідальність між пацієнтом і лікарем. Якщо, я думаю, що сьогоднішня система, яка працює, ніхто не задоволений саме такою системою, і ми хочемо створити європейську модель,
надання медичних послуг саме на первинному рівні. Відповідно, підписання декларації зобов'язує лікаря нести відповідальність за здоров'я пацієнта, тому що якщо, не дай Боже, там він десь пропустив якусь хворобу і далі там пацієнт витрачає великі кошти на лікування, значить тоді вже несе відповідальність лікар. А як я можу довести, що це власне лікар? А лікар скаже, що це я не зверталася? Лікар буде зобов'язаний проводити максимальне обстеження пацієнта, він має знати про пацієнта все, для того, щоб попередити виникнення тих чи інших захворювань. Це вже воно буде офіційно зафіксовано і, відповідно, тут вже не зможе кожен лікар. Прийом мій, там, скажімо, чи іншої людини, я так кажу, мій приклад так на собі, що я приходжу до лікаря і кожний мій візит буде фіксуватися. Так, це буде електронна система ведення історії хвороби, тобто електронна система запису пацієнта. І оця вся значить, медична та інформація, вона буде зберігатися на відповідному сервері, і пацієнт він буде мати повністю всю інформацію про його лікування, про надання йому послуг. Доступ до цієї інформації в кого буде? Пацієнта і в сімейного лікаря? Думаю, що знаю, що доступу не буде в пацієнта, але коли він буде звертатися до лікаря, звичайно, тоді, коли він буде звертатися до лікаря, лікар зможе відкривати ту інформацію, може додавати і ознайомлюватися, де він попередньо лікувався, з яким діагнозом, де проводить ті чи інші оперативні втручання. Тобто не треба буде носити з собою такі картки, які ми до сьогоднішнього носимо. Але це вже буде в електронному варіанті. І це буде до кінця року? Це буде. Ми надіємося, що наші пацієнти підпишуть декларації всі з сімейними лікарями до кінця року. Я думаю, що підпишемо більше мільйона декларацій. У нас досить непогано. Якщо взяти по статистиці на рівні України, третина підписала декларації. Є різні ситуації, є люди, які десь виїхали за кордон, які ще думають там і так далі. Але сьогодні система зобов'яже, скажімо так, пацієнта нести відповідальність за своє здоров'я. Тому що якщо він не підписав декларації, і в нього виявляють, наприклад, там рак четвертої стадії, значить, відповідно, він змушений буде проплачувати 100% за це все лікування. Звичайно, хоча на сьогоднішній день він так і робить, хоча деякі препарати ми купляємо ми забезпечуємо за державні кошти, але другий етап – це рівень вторинної допомоги і третини. І це наскільки буде все пов'язано, значить, якщо ти пропустив огляд лікаря, і де було тобі призначено, і, наприклад, ти не звернувся, і в тебе там, наприклад, та чи інша захворювання, яке пов'язане якраз з твоєю недбалістю до здоров'я, значить ти тоді з власної кишені будеш лікуватися. Добре, якщо людина не має коштів, то буде помирати, чи як це буде? Не знаю, яка буде ситуація. Я думаю, що помирати її ніхто не дасть, може, тому що ми все не заважаємо. Тому що невідкладна допомога буде. Але все ж таки, розумієте, є зараз, наприклад, для того, щоб забезпечити хворого онкологічного профілю пацієнта якраз медикаментами, це треба приблизно біля 100 тисяч гривень. Це така середня хіміотерапія. Сьогодні ми ж не можемо забезпечити таких хворих. Все рівно, ми якусь частину десь щось там даємо, їм допомагаємо. Тобто, є ситуація сьогодні. Але в перспективі, внаслідок цих реформ, ми зможемо якраз той пакет надати тим хворим. Я знайшла таку інформацію, що після того вже укладання цих списків, цих угод, ще будуть так звані сині списки, коли буде відсоток платити все-таки людина, пацієнт, а відсоток держава. Звичайно, що так. Дивіться. В чому заключається сама реформа? Значить, це перший етап. Якщо я скажу, що в нас все ідеально і все нормально, це буде неправда. Тому що, звичайно, кожна реформа за собою несе якісь зміни, якісь проблеми в перетвореннях, нюанси і політичні, і різні, скажімо так. Але є в чому суть? В тому суть, що пацієнти сьогодні повинні отримати відповідний гарантований пакет послуг. Наприклад, хворий гострим інфарктом міокарда. Сьогодні держава готова забезпечити невідкладною допомогою і врятувати життя цьому хворому. Тобто є стенти, які держава дає для кожного пацієнта з гострим інфарктом міокарда. Якщо пацієнт хоче поставити собі якийсь такий стент, там, надзвичайно, там... Це вже зараз є на даному? Так, звичайно, що так. Але це неправда, тому що знайду дуже багато людей, які абсолютно платять десь біля 40 тисяч гривень, і їм встановлюють ці стенти. Сьогодні ми маємо стенти, і сьогодні ми забезпечуємо наших хворих. Значить, безкоштовно. Пане Володимире, не безкоштовно. Дивіться, послухайте, давайте я завершу. Значить, сьогодні
для того, щоб, наприклад, хворий, який має гострий інфаркт міокарда, ми сьогодні встановлюємо безкоштовно стент. Сьогодні стенти в нас є в обласній лікарні, і ми вже почали робити такі оперативні попередні втручання. Також такі послуги надає друга міська лікарня. У нас є такий самий центр, другий міський лікарні. Це стенти, не покриті стенти, які сьогодні ми отримуємо по державних програмах через Міністерство охорони здоров'я. Якщо хворому пропонують ставити цей непокритий стент, чи можливо він каже, що я не хочу, а я хочу заплатити більше коштів і поставити його, наприклад, там краще, дорогостоячі. І сьогодні держава забезпечує врятувати життя, встановити оцей стенд, який закуплений на рівні держави, але ми даємо змогу врятувати життя тому хворому. Далі вже, після того, далі йому приймати рішення, чи йому там, значить, ставити такий, чи йому треба в Києві, чи в іншому закладі, і так далі. Тобто це його рішення. Але сьогодні по цьому напрямку, сьогодні МОЗ готовий забезпечити 100% всі хворі гострим інфарктом міокарда. Тобто ви зараз можете просто в ефірі заявити, що всі хворі з гострим інфарктом міокарда, які потрапляють в університетську обласну лікарню, цей кардіоцентр, безкоштовно будуть забезпечені тими стентами, які сьогодні є на рівні держави. За ті стенти кошти ніхто не бере. Якщо хворі хоче краще, наприклад, скажуть, що нема зараз наявності. Ну є, ну дивіться, є нюанси. Є нюанси в різних розмірах, є різні розміри, є різні різнодіанати. Тобто є нюанси, наприклад, якщо хворі там є ситуація така, що хворому треба поставити 3 стенти чи 4 стенти. Тобто не завжди ми зараз не до кінця можемо 100% забезпечити. Але от саме тими, що ми отримуємо по державних програмах, ми це можемо зробити. І завдання сьогодні Міністерства охорони здоров'я і держави, щоб такі хворі 100% отримали оті стенти недорогі, але можна було врятувати їм життя. Тобто є два варіанти. Ставимо такий стенд і рятуємо життя, чи хворий помирає. Зрозуміло, але ми з вами вже трошки відійшли від нашої основної теми. Це дуже цікава фактично тема і дуже вона необхідна багатьом людям, на жаль, бо хворіють. Буквально кілька таких ще запитань, з якими люди звертаються, інколи в соцмережах обговорюють, так вже по ходу, по темі. От декларацію батьки і діти повинні укладати у одного сімейного лікаря, чи можуть інших, різних? Значить, система працює так. Якщо укладає з одним сімейним лікарем чи педіатром, це батько повинен прийти, значить, з свідоцтвом про народження дитини, з своїм паспортом, один з батьків, і тоді він укладає сімейним лікарем декларацію. Якщо батько укладає, батьки хочуть змінити сімейного лікаря чи педіатра, вони укладають з іншим, автоматично та декларація попередня, вона анульовується. Це така, так працює електронна система. Зрозуміло. Протягом року може людина змінити сімейного лікаря? Думаю, якщо що може, то скільки разів? Може змінювати навіть кожного дня. Кожного дня. Зрозуміло. Ще таке, чи правда те, що якщо людина не підписала декларації, то вона абсолютно лікування на всіх ланках від первинної до подальших буде оплачувати з власної кишені? Ну, і так як я вже сказав, що дивіться, ми тільки стартуємо. Ми почали якраз відповідний перелік послуг, який буде безкоштовно. Ми вже зрозуміли, він буде безкоштовний тільки тоді, коли буде ліцензований. Звичайно, що невідкладну центр. Допомогу зобов'язані надати всі. Але далі вже лікування, це вже по підписанню декларації. Тобто, якщо зі мною підписав лікар декларацію, значить я готовий його лікувати. Якщо не підписав, він повинен лікуватися в того лікаря, з яким він хоче працювати. Зрозуміло. Ну і майже все ми обговорили. На завершення давайте підсумуємо нашу розмову. Ну, найперше мене цікавить, чи вистачить в області, в управлінні охорони здоров'я, в держави грошей, щоб, скажімо, ми до кінця року все-таки зробили ці кроки, покрокові пункти, щоб цю роботу зробити. І чи можемо бути впевнені, що вже, скажімо, з нового року ми будемо лікуватися по-новому? Зрозуміло. Значить, звичайно, що на сьогоднішній день ми, у нас було запитання, чи будуть додаткові кошти і для того, щоб ми дійшли до другого етапу, це до вересня місяця. Значить, ми вже хочемо запевнити в тому, що сьогодні є 70,5 мільйонів, ми сьогодні їх розподіляємо. По 70 мільйонів, це ні про що не каже наш глядач. Це йде питання на первинну допомогу до вересня місяця. Тобто, якщо вересні місяці, це достатньо для цих коштів. Цих коштів повинно вистачити для того, щоб забезпечити сімейну медицину на рівні області.
А з вересня тоді Далі. З вересня, хто уклав договір, він автоматично вже не підпадає під якраз фінансування медичної субвенції. Він буде отримувати фінансування вже напряму з Національної служби здоров'я. А з тими, що в липні уклали вже? З тими, що в липні, вони в нас не уклали, ніхто з липня. Так що ми, тобто ще ніхто в нас центрів не уклав, так що ми працюємо далі ще. Крім тих приватних, я знову згадала. Так, бачите, це... якось приватників швидше це все відбувається. Простіше, мобільніше, тому що... вони чи як? Чи грошей більше мають? Ні, дивіться. Це ж різні, це треба, щоб сесія районної ради прийняла таке рішення. Це колектив, це політичні різні нюанси і так далі. Хоча я рахую, що в нас це непогано це рухається. Загалом є 3000 центрів первинної допомоги по Україні, з них уклали договори 147, якщо я не помиляюся. Тобто, я думаю, що все нормально. Думаю, що нормально, ми рухаємося в нормальному напрямку, і я думаю, що... Ну що ж, сподіваємося, що встигнемо. Надіюсь. І пацієнти, і центри медичної допомоги. Я всім дякую і вам, в першу чергу, за те, що ви прийшли, а нам всім побажаю потрапляти тільки до зелених списків, ну, а загалом не хворіти. Дякую вам, дякую всім, що дивилися.